21 на годиннику. Ефір телеканалу «Київ» продовжує випуск СТН. Мене звати Марія Бутко. Вітаю вас. Далі про таке. Вести вогонь заборонено. Від сьогодні українська сторона ввела режим тиші по всій лінії розмежування. Трагічні сторінки української історії, про які не можна забувати. У музеї пам'яті жертв Голодомору відкрилась виставка «Люди правди». Живі патрульні чи кам'яні боларди? Хто ефективніше бореться із неправильним паркуванням на Хрещатику? Столиця готується до свят. Цього року новорічні та різдвяні заходи відбудуться одразу на 6 масштабних локаціях. На пожежі в ресторанах став багатий сьогоднішній день. Вогонь у різний час охопив і заклад швидкого харчування на Подолі, і плавучий ресторан на Дніпрі. Подробиці дивіться у сюжеті. Ресторани в вогні. Столичним вогнеборцям сьогодні не до відпочинку. По обіді виклик верхній вал. Зайнявся заклад швидкого харчування. В приміщенні якраз тривали ремонтні роботи. Останні приготування до відкриття. Ну, загорілося там, от, в кінці цього здання. Ну, приїхали пожежники дуже оперативно. Я лично не знаю офіційно, але от ребята, які там працювали, вроді би кабель. Замкнуло. Жертв та постраждалих немає. Ремонтників, які перебували в будівлі, встигли евакуювати. Пожежникам задобулося трохи більше півгодини, щоб приборкати полум'я. Вигоріло близько 40 квадратних метрів приміщення. Пожежа виникла на першому поверсі будівлі. Вогнеборці приступили до розвідки, в ході якої було евакуйовано 5 осіб. Ця будівля не функціонуюча, тобто там проводились ремонтні роботи. За попередніми даними, причиною пожежі стало коротке замкнення, проте остаточну причину встановить слідство. Та видихнути з полегшенням не вдалося. Близько четвертої – повідомлення про нову пожежу. Знову ресторан, тепер з відвідувачами. Пожежі присвоїли підвищений ранг складності. Величезний стовп диму помічали навіть з віддалених куточків Києва. Сам ресторан більше нагадував яскравий факел посеред Дніпра. По прибуттю на місце перших підрозділів вже вогнем було охоплено дах будинку. Конструктивні елементи цієї будівлі, вони дуже горючі і велике горюче навантаження, то, звичайно ж, вогонь дуже швидко розповсюджувався. Тільки-но помітили полум'я, адміністратори одразу ж вивели з приміщення і відвідувачів, і персонал. Та попри старання пожежників, заклад вигорів вщент. На ліквідацію кинули 17 підрозділів, понад 70 вогнеборців. З боку Дніпра з вогнем боровся пожежний катер. Однак те, що вода була під рукою, роботи рятувальникам не полегшило. Дуже низький берег і, виходить, потрібно було за допомогою такого пристрою, як гідроелеватор, забирати. Тобто цю воду, а потім робити перекачку води на іншу цистерну, яка подає вже воду безпосередньо до осередку пожежі. Озвучувати навіть попередні причини інциденту в ДСНС поки не беруться. Тільки зауважують, це диво, що вдалося уникнути жертв та постраждалих. Іван Біличенко, Михайло Євстигнієв, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». І про події на Сході. За минулу добу внаслідок бойових дій один український військовий загинув, 8 бійців було поранено. Сьогодні у зоні АТО терористи зосередили вогонь на Донецькому напрямку, повідомляють у штабі. Обстріли велися з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вони вели вогонь по Піскам, Опитному, Новгородському, Авдіївці та Тарамчуку. Прицільні обстріли стрілецької зброї терористи здійснили по Мар'їнці та Новгородському. Більше половини обстрілів було зосереджено саме по Піскам. Українська сторона від сьогодні ввела режим тиші по всій лінії розмежування, повідомляє штаб АТО. Попри постійні збройні провокації з боку бойовиків, на підтвердження прагнень України до мирного врегулювання ситуації, начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України Віктор Муженко видав розпорядження, згідно з яким з 12 години ночі 25 листопада військовослужбовцям Збройних сил України заборонено відкривати вогонь. Про це українська сторона спільного центру контролю та координації поінформувала представників ОБСЄ та російську сторону центру. Водночас у Генштабі заявили, що у разі загрози життю бійців вогонь відкривати дозволяється. Цьогоріч у 120 столичних багатоповерхівках з'явилися чи ще з'являться нові ліфти. Підйомники встановлені за міською програмою, більш економні та захищені від крадіжок. Антивандальне будинкове обладнання бачили й наші журналісти. Відтепер мешканців до квартир 9-поверхівки на Лаяша Гавра 14А возитиме новенький підйомник. Люди кажуть, його попередник після чвертьстолітньої служби вже просто не справлявся. Він дуже часто не працював, так як я живу на 6-му поверсі, то приходилось двох діток колясочку піднімати, ну, ви розумієте, як це важко. А зараз, сподіваюся, таких проблем не буде.
Швидший, більш вантажопідйомний, новому ліфту пророкують щонайменше 25 років експлуатації. До того ж, такий будинковий перевізник нічим не може зацікавити зловмисників, які, кажуть комунальники, щомісяця виводять з ладу близько 10 ліфтів. Безпосередньо люди викрадають мідні катушки, тобто мідні елементи, які потім здаються в брух. Тут вони, по суті, відсутні. Тобто, якщо ми бачимо в станції керування, тут сучасні пускачі, в яких зовсім інша система роботи, і там відсутні ці елементи. Фінансового зиску люди з цього не отримують. Тобто це вже може бути вандалізм заради вандалізму. Нове обладнання місту обійшлося в 570 тисяч гривень. Аби план у 120 підйомників виконати до кінця року, їх у Києві має становити ще півсотні. Антивандальні ліфти до того ж заощаджуватимуть. Крім того, що ліфт новий, звичайно, безпека для людей, комфорт. Крім того, це і економія електроенергії, оскільки нові двигуни, нове обладнання практично вдвічі менше споживає електроенергії. На заміну підйомників у столичних будинках знайшли цьогоріч 60 мільйонів гривень. Утім, міські вливання не встигають за старінням та поломками ліфтів. З 21 тисячі ліфтів, 9 тисяч, вони вже вичерпали свій термін експлуатації, тобто попрацювали більше 25 років. Несорозмірні цифри, 9 тисяч і 120 ліфтів, які ми міняємо, але все одно треба наздоганяти тенденцію старіння, треба працювати. Ми хочемо державні кошти залучити також до виконання таких робіт. Великі кошти, вже понад 30 мільйонів гривень, цьогоріч виділили і на ремонти під'їздів. Сходові клітки привели до ладу вже у 250 столичних будинках. До міської програми цьогоріч потрапив і 16-й номер на Лаєша Гавро. Тут провели відновлення фарбування стін, стелі, ремонт відкосів, заміна вікон на енергозберігаючі. Бачите, що тут два склопакети встановлено, а також плівка енергозберігаюча. З 2016-го усі будинки в місті мають перейти на економне освітлення. Переведення будинку, наприклад, такого на LED-освітлення місць загального користування окуповується протягом 4 місяців. Тобто це просто для нас найперше завдання сьогодні це зробити, тому що електроенергія зростає кожні півроку. Ми порівняли, скільки споживає будинок з лампами простими і скільки з LED-освітленням. В 10 разів економія. А ще з наступного року до співфінансування поточних нескладних ремонтів у будинках долучатимуть і їхніх мешканців. Наталія Сарданова, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Уже понад тиждень, як київські патрульні можуть евакуювати автівки та штрафувати водіїв через неправильне паркування. Чи вдається звільнити Київ від засилля машин? У сюжеті Наталії Сарданової. Це тротуар для кого? Для людей чи для машин? Вот и все. Я думаю, что все-таки пора обратить внимание, что люди здесь есть, а не машины. Конечно, заважают. Треба, как в Европе. Есть стоянки, есть пешеходные переходы. Хотілося б, щоб взагалі пішохідний був Хрещатик повністю. Знаєте, все-таки це окраса наша. Тих, хто нехтує правилами паркування, у центрі столиці нині знайдеться чимало. Автівки на тротуарах, на проїжджій частині і навіть прямісінько під знаками. Особливо недобросовісних кермувальників, за законом про поліцію, який набрав чинності 7 листопада, мають карати не тільки штрафами, а й евакуаторами. Тож, аби звільнити один з тротуарів Хрещатика, викликаємо патрульних. Напроти профспілок? Напроти профспілок. Так, стоять на паркованні багато машин, так? Так. Утім, час минає, а закон порушується. За понад 40 хвилин очікування патрульних водії ні на хвильку не дають засумувати знакові. Телефонуємо знову. Будь ласка, очікуйте, зараз прийде патруль. У поліції не відреагували і за годину, ситуацію не пояснили і в прес-службі. Утім, з патрульними таки зустрілись. Щоправда, не за викликом і не з цього боку вулиці. Тільки під'їхали, ми зараз сходимо, дивимося, якщо є водій на місці, то ми виписуємо постанову. Бачите, отут вже звільнилось трошки, а не було навіть місця. Важче зігнати водіїв з цього тротуару. Як за рятівне коло, кажуть патрульні, водії хапаються за колись нанесену тут розмітку для паркування і, як навмисно, ігнорують знаки. Тут немає взагалі знака парковки. Взагалі, тут всі машини стоять, почнемо з того, що в нас всі стоять неправомірно, неправильно. Утім, і евакуювати не в змозі, каже поліція, тому робить лише попередження. Якщо пройти або проїхати ще можна, автівку чіпати не дозволено. Якщо суттєво заважає пішоходам або транспортним засобам. Після того ми чекаємо евакуатор і можемо забирати без власника.
Тому найкраще поки вдається боротись з хаотичним паркуванням у центрі столиці ось цим кам'яним поліцейським. Там, де закон оберігають важкі сферичні боларди, тротуари справді вільні. Ну, на сьогоднішній день ми більше 300 штук вже встановили на Хрещатику. Там весь Хрещатик – це більше 700 штук. Ми, в принципі, дійдемо до кінця і встановимо їх всі. І далі ми цей алгоритм, ці сфери будемо використовувати у всіх містах, де буде необхідне фізичне обмеження. Для того, щоб припаркуватись поблизу Хрещатика, в місті вже подбали про місця стоянок. Включаю і підземні парковки бізнес-центрів, і включаю підземні парковки там торгових центрів, і наземні парковки при них, і місця, розрішені містом для паркування вдоль дороги. Їх около 3000 вокруг Хрещатика в рамках пішохідної доступності. Легальне місце стоянки можна знайти на Хрещатику, Грушевського, басейні, Мечникова та спортивній площі. Місто домовилось, аби припаркуватись там можна було лише за 10 гривень за годину. Наталя Сарданова, Дмитро Кокотов, телеканал Київ. У Національному музеї пам'яті жертв Голодомору відкрилась виставка «Люди правди». Вона присвячена українським та іноземним громадським діячам, журналістам, письменникам, вчителям та простим селянам, які не боялися говорити та писати про геноцид українського народу. З історіями 16 людей, які змогли відкрити світові очі на голод в Україні, познайомилась Олександра Роздорожна. Це було страшніше, ніж те, що я бачив у концлагері. Чому? Тому що це робили наші, самі, свої, оті партійні. Микола Павлович згадує, йому було 7, коли страшний голод спіткав рідне село під Бердичевом. В пам'яті чоловіка навіки закарбувався обшук. Вся родина тремтіла зі страху, аби тільки перевіряльник не почав вивертати відро з огірками. Мати вилила розсол, а на дні заховала єдину надію на виживання – клуночок кукурудзяного насіння. А він каже, що це в тебе огірки сухі. А тоді побачив там кінець мішка, поліз, витяг. Той мішок, мати як закричала, а він собі на плече і пішов, вона схопила за нього, ми за матір з сестрою, якій було 4 роки, і це я назавжди запам'ятав. В нашому селі тоді співали, нема хліба, нема сала, бо совєтська власть забрала. Тепер про жахливий злочин сталінського режиму знає увесь світ. А все завдяки тим, хто не побоявся говорити та писати про Голодомор, навіть тоді, коли це могло коштувати життя. Буквально вчора було оприлюднено найсвіжіші соціологічні опитування, які засвідчили, що 81% українців вважає Голодомор геноцидом. Ця величезна цифра свідчить про те, що українська історія справді об'єднує українців. Це стало можливо саме завдяки тим, кого ми сьогодні називаємо «люди правди». На виставці ні експонатів, ні речових доказів, лише історії реальних людей, які висвітлювали правду про геноцид українців 32-33 років. Уперше під власним іменем статті про Голодомор в західній пресі надрукував британський журналіст Гаррет Джонс. Тритомник майже 200 усних свідчень про нищівний голод видав американський історик Джеймс Мейс, який зрештою переїхав викладати в Україну. Справжній фотолітопис залишив сільський фотоаматор Марко Желізняк, а письменник Улас Самчук 1934 року написав перший і найсильніший художній твір про голод. Голод Марія. Дехто з них за правду заплатив життям чи свободою, так як звичайна українська вчителька Олександра Радченко, яка все пережите записувала у щоденник. Вона написала, що я роблю це для того, щоб через десятиліття про страшну трагедію, яку пережив мій народ, знали мої нащадки. Вона готова була заплатити за цю правду, яку вона зберігала, навіть своїм життям. Вона заплатила за це 10 роками ув'язнення. Завдяки цим людям світ дізнався про те, скільки українців стали жертвами геноциду. Ці страшні цифри змогла почути і широка громадська міжнародна спільнота. В пікові місяці Голодомору, як ми знаємо, щохвилини ми втрачали 24 українця. Рахуємо щогодини, щодня. Це понад 4,5 мільйони людей, яких Україна втратила. Історії людей правди, наголошують дослідники, як ніколи на часі, коли Україні доводиться протистояти агресії – фізичній та інформаційній. Тому цьогорічні пам'ятні заходи до 82-х роковин Голодомору в Україні присвячені саме їм. Виставка триватиме до кінця року. Олександра Роздорожна, Євген Тур, телеканал «Київ». Музей історичних коштовностей, який раніше був філією Національного музею історії України, тепер перетвориться на відділ. Замість 6 підрозділів, що забезпечують роботу закладу, існуватиме лише один. Колектив музею коштовностей вбачає у таких змінах загрозу для існування його унікальної колекції. Подробиці конфлікту дізнавалася Альона Горяча.
Віднині музей історичних коштовностей стане не більше, ніж відділом Національного музею історії України. Такі зміни запропонувало нове керівництво музею історії, а Міністерство культури підтримало. Дирекція історичного музею каже, музей коштовностей ніколи не мав статусу окремого закладу, тому кардинальних змін не відбувається. Музей історичних коштовностей ніколи не був окремим музеєм. Він завжди був філією Національного музею історії України. Раніше цей музей інакше називався, відповідно, наш музей там за радянських часів, але завжди це була філія. Однак керівництво музею коштовностей має іншу думку з приводу роботи свого підрозділу. Це був повноцінний музей із своєю повноцінною музейною структурою. І замість того, щоб цей музей зробити самостійним музеєм в Україні, його роблять, понижають до рівня відділу. Це перший крок до знищення установи. Минулого тижня музейники влаштували страйк під Міністерством культури з вимогою зупинити ліквідацію закладу. Акцію підтримало багато діячів культури, але дирекція Національного музею історії переконує, ці закиди безпідставні. Про руйнування, про закриття не йдеться, і про переміщення будь-яких колекцій не йдеться. Ну, це кажуть люди, які розраховують, знаєте, на якийсь такий емоційний, так би мовити, емоційну реакцію суспільства. Гендиректорка Національного музею історії України Тетяна Сосновська звинувачує керівництво музею коштовностей у відсутності звітної інформації про стан колекції. Каже, зміну у структурі ініційовано саме для того, щоб мати необхідний доступ до інформації, яку завідувачка музею коштовностей нібито приховує. Зверніть увагу, серед її завдань і обов'язків ніде немає слів, що вона відповідає за збереження колекції. Тобто за збереження всіх 56, більше ніж 56 тисяч предметів цієї колекції, відповідальність за збереження несе головний зберігач нашого музею і генеральний директор нашого музею, Національний музей історії України. З тої політики, яку проводить генеральний директор історичного музею, яка говорить, що вона тільки відповідає за все, це неправда, тому що кожен зберігач колекції, він підписує матеріально відповідальні договори, і відповідає це і юридично, і матеріально за цю колекцію теж. Пані Людмила, завідувачка музею історичних коштовностей, наголошує, заклад був режимним об'єктом з певним рівнем охорони, і тільки за таких умов сюди передавали дорогоцінні експонати. Наслідки зміни в структурі не передбачувані. Перша загроза – це розпорошення колекції. І сьогодні Інститут археології говорить про те, що якщо вони приймали участь у формуванні колекції музею історичних коштовностей, яка вже перестала існувати, то тоді вони можуть вимагати повернення цих експонатів. Водночас каже, музей історичних коштовностей України є іміджевим закладом, про який знають у всьому світі. І у разі продовження конфлікту вона звертатиметься по допомогу до міжнародної культурної спільноти. Альона Горяча, Артур Коноваленко, телеканал «Київ». Цього року новорічні та різдвяні заходи відбудуться одразу на 5 площах Києва – Софійській, Михайлівській, Поштовій, Контрактовій, Троїцькій, а також на Співочому полі. Вже з 16 грудня у столиці запрацює різдвяний ярмарок, а 19-го засяє головна новорічна ялинка. Чим цьогоріч розважатимуть киян та гостей столиці, розкаже Вадим Ярошенко. Новорік між двома дзвіницями. Саме між Софійським і Михайлівським соборами розгорнеться цьогоріч святкове містечко. Навколо пам'ятника Богдана Хмельницькому створять майданчик з гірками, а на Михайлівській площі – ковзанку. Тут розмістять також дитячу залізницю, оглядове колесо та розважальні зони для дітлахів. Праворуч собору облаштують резиденцію Святого Миколая. Він стане господарем новорічних святкувань. Ми хотіли би продовжити ту традицію, яку започаткували минулого року, відзначати, по-перше, новорічні різдвяні свята в історичній частині міста. По-друге, нам би хотілося це робити в європейському форматі новорічно-різдвяних ярмарків, але, звичайно, з повагою і пошаною до наших українських традицій. Розташують святкові локації ще на трьох площах – Поштовій, Троїцькій та Контрактовій. Всі вони запрацюють з 19 грудня. Зокрема, на Поштовій свій різдвяний колорит представлять і різні країни Європи. На Троїцькій площі, крім ярмарку, з'явиться льодова гірка та ковзанка. А на Контрактовій впродовж цілого місяця триватимуть театралізовані дійства та гратимуть джазові музиканти. Влаштують святкові гуляння і на Співочому полі. Буде ярмарок на Співочому полі, і всі райони міста Києва будуть там зображати свої композиції, які будуть новорічні, з елементами новорічних прикрас, а так само ілюмінації. Це буде вперше зроблено. Стиль майбутніх новорічних святкувань допоможуть підібрати кияни та гості столиці. Для цього організатори створили інтерактивну онлайн-гру, за допомогою якої можна визначити атрибути святкових заходів. Вона дає нам 8-10 варіантів ялинки, 15 варіантів друзів Святого Миколая.
їди, якої ми пропонуємо, частування в наших будиночках, музику, яку можна обрати, щоб вона звучала на території всієї ярмарки, а це більше 4,5 гектарів. Результати голосування оприлюднять 5 грудня. Тоді ж до столиці привезуть головну новорічну красуню. Ялинка завишки 26 метрів приїде з Прикарпаття. Підготують для відвідувачів також 16 тематичних днів та з півтора десятка гала-концертів. Також у святкові дні для гостей організують новорічні квести та флешмоби. Більшу частину заходів профінансують спонсори. Місто забезпечить лише організаційні та проектні питання. Місто на сьогодні виділяє кошти лише на те, щоб придбати подарунки для дітей пільгових категорій, а також зараз вже починаються тендерні закупівлі на вистави дитячі, саме для дітей-сиріт, дітей з обмеженими можливостями, для діток зі Сходу. Ми усіх діток, які до нас сьогодні приїхали зі Сходу і Криму, забезпечимо безкоштовними квитками на дитячі вистави, а також подарунками. Аби кияни та гості столиці могли зручніше дістатись до святкового містечка, від залізничного вокзалу до Софійської площі організують безкоштовний трансфер. Вадим Ярошенко, Віталій Воротняк, телеканал «Київ». Одразу після випуску СТН в ефірі телеканалу «Київ» зустрічаєте Ірину Главацьку та програму «Столиця». Ірино, вітаю тебе ще раз. Про що йтиметься у підсумковій столиці? Я ще раз вітаю колегу у підсумковій столиці. Сьогодні ми будемо не лише підсумовувати, але й прогнозувати. Насамперед, оцінимо ефективність робочого дня народних обранців, що вдалося ухвалити важливого для країни у середу. А окрім того, торкнемося й інших тем, як то боротьба з корупцією та можливі наслідки для України від блокади Криму. Гостем програми буде Віктор Таран, голова Центру політичних студій та аналітики, політолог, публіцист, громадський діяч. Буде цікаво, долучайтеся, колего. Дякую, Ірина. Це поки що вся інформація на цю годину. Ми з вами побачимося вже о 23-й та підіб'ємо остаточні підсумки цього дня. А поки зустрічайте Євгенію Золотоверху, яка поділиться останніми подіями спортивного світу. В ефірі «Спорт. Мої вітання». Вже за півгодини у Лізі чемпіонів розпочне свій матч донецький «Шахтар». На Львів-арені він прийме мадридський «Реал». Господарям треба набирати очки, аби зберегти шанси на третє місце, яке гарантує продовження боротьби у Лізі Європи. Шахтарю не зможуть допомогти у звітному матчі Кучери-Серна, а саме на правому фланзі грає Роналду. І це викликає тривогу. Утім, сьогоднішній «Реал» цілком можливо перемогти. У складі гостей не зіграють ключові гравці Рамос і Марсело. До того ж, мікроклімат у команді далеке від ідеального після нищівної поразки від Барселони. Маємо справу з серйозним суперником, у якого дуже досвідчений тренер. Нам потрібно вигравати. У нас велика команда. Ми демонструємо непогані результати за винятком двох останніх ігор. Наша мета – вийти з першого місця у Лізі чемпіонів. Поразка в Ель-Класіко завдала удару іміджу Реала. Тому проти нас гратиме вкрай мотивований суперник. Нам потрібно позбутися тих помилок, яких ми припустилися у Мадриді. А от київські динамівці здобули напрочуд важливу з турнірної точки зору перемогу у матчі п'ятого туру Ліги чемпіонів. На штадіоні Драгао вони забили два м'ячі без відповіді лідерові групи G – Порту. Коли всередині першого тайму Гармаш і Мораєс змарнували гострий момент біля воріт Касиліаса, здавалося, коли ще з'явиться така нагода в боротьбі з грізними господарями. Але далі були два голи і 17 ударів по воротах. Це свідчить про те, що саме підопічні Реброва контролювали хід поєдинку і не грали на утримання рахунку з наближенням фінального свистка. Фортуна посміхається сміливим. Уперше з часів Лобановського динамівці близькі до виходу у плей-офф Ліги чемпіонів. Ми не дали створити так багато Порту, яка славиться своєю грою контролем м'яча, славиться комбінаційною грою. І, мабуть, сьогодні ми не робили нічого нового. Ми також граємо в чемпіонаті України, ми стараємося грати компактно і агресивно. Наверное, у ребят сегодня получалось. Я видел, что терпели все до последней минуты. Многие просили замену, но я думаю, у них сил не было уже минут за 10 до конца, потому что все отдали на поле. Я рад, что они действительно были как команда на поле. Это очень важно. Сегодня, я считаю, что сыграли одну из самых лучших игр. Компактно в обороне играли. Полузащита, хорошо играла атака. Почти ничего не создали Порту. И у нас были моменты хорошие. Слава Богу, мы выиграли 2-0.
не пропустили самое главное. Треба віддати належне всім гравцям. Відпрацьовували всі. І наші півзахисники, і наш нападаючий відпрацьовували в обороні. І так само наші гравці лінії захисту відпрацьовували в атаці. Допомагали нашим гравцям попереду. Тому і є результати. Це була дійсно дуже важлива гра, але наступна гра вже майже буде саме важлива. Тому кожна наступна гра важлива. Шампанське будемо пити вже, коли будемо у відпустці. В іншому матчі групи G лондонський Челсі цілком очікувано здолав Макабі з Тель-Авіва 4-0. На післяматчевій прес-конференції наставник лондонців Моуріньо сказав, що йому необхідний калькулятор, аби підрахувати турнірне становище. Ми це зробили і без нього. Для того, аби кияни вийшли до наступного раунду, їм попри що необхідно перемагати Макабі вдома на Олімпійському. У такому випадку другу путівку між собою розігруватимуть вже Челсі та Порто. Ігри відбудуться 9 грудня. І Вчила вболівальників і команда «Динамо», яка складається з гравців до 19 років. У юнацькій лізі УЄФА вони мінімально перемогли своїх одноліток «Порту». Таким чином українці набрали 7 очок, наздогнали португальців, і тепер їм також необхідна перемога над «Макабі», аби вийти у плей-офф. Емоції переповняють, роздівалки зайшли, радості. Конечно, очень приятно, что выиграли. Но у нас еще осталась последняя игра, которую тоже надо обязательно выигрывать. Нам не нужно смотреть на результат Челси Порту. Нам надо свою игру выигрывать, а и все, и проходить дальше. Два найближчі домашні матчі в Єврокубках київське «Динамо» проведе без глядачів. Таким виявився сьогоднішній вердикт контрольно-дисциплінарного комітету УЄФА, який угледів расизм у поведінці вболівальників на матчі «Динамо-Челсі». Крім того, у рішенні є пункт про умовну дискваліфікацію на третій матч у разі, якщо протягом 3 років знову виникне подібний інцидент. «Динамо», якщо подаватиме апеляцію, то на час її розгляду рішення втрачає силу, тож матч з «Макабі» можемо зіграти з болівальниками. Ну а поки це все. До зустрічі.